Як пофарбувати яйця? Ось я приготувала уже кілька яєць таких, без нічого буде у лушпині, а кілька ось штук я приліпила листячко, щоб було кольорове. І я покажу зараз, як я це зробила. Отже, беремо яйце, опускаю я у оцет, можна у водичку, просто, щоб воно було мокре. І прикладаємо листячко, так, щоб воно прилипло гарно. З одної сторони, з другої. Ось, бачите, прилипає гарно. З третьої. Ось. Тоді беремо акуратно. Є такий чотирикутничок у мене, я вирізала з марлі. І кладемо посерединці яєчко, яйце. І зв'язуємо тут верхушечку тісненько. Зв'язуємо. Беру ниточку. Ось. Тут закрутити його міцно так. Будь-якою ниточкою, неважно. Ось. Воно не розв'яжеться. Хочете, зав'язуйте гузок. Ось, і все. І ось так я опускаю яйця у розчин. Тут літра води в кастрюльці, два жмихи таких великих лушпиня з цибулі і столова ложка заварного листового чаю чорного. Ложка солі ще. Так, і опускаю яйця сюди у цей окріп. Нехай вони і зваряться, і пофарбуються. Так, і для прикладу ложу два звичайних яйця, без нічого. Накриваємо, і нехай варяться. А я зараз покажу ще один спосіб. І тепер другий спосіб фарбування яєць. Такий. Міленько ріжете ось такі лушпайки, як берете в пучок, і нарізаєте у ємність, у тарілочку, чи що ви там хочете, дрібненько. Так, видно, як ріжеться. Отак, щоб воно було міленько нарізано. Так, нарізали. Тепер, ось, тепер ще дорізаємо бумажки, ну, папірці. Будь-якої форми, неважно, теж так. Мільчі, більші, як поріжеться. Квадратики, трикутнички, прямокутнички, як собі хочете. Ось, тепер це вимішати треба. Ось, тепер так само окунаємо яйце. Оцет я окунаю. І обкачуємо у цю таку суміш. І так само ставимо у марлючку. Ось воно прилипає добре. Марлючку теж обхоплюємо тісненько. Ось. І зав'язуємо ниточкою. Ну і побачимо, що це в нас вийде. Вийде цікавий малюнок, я так думаю. І робите, скільки вам потрібно таких штук. І так поробила я свої яйця. І мені вистачило на 4, одне так буде. Сюди в кастрюльку так само влила воду. Я знаю, десь, мабуть, 700-800 мілілітрів. Ложку солі положила. І дві ложки зеленого заварного чаю. Опускаємо яйця сюди теж варитися. Показую результат. Ось рослинні мотиви, такі листочки, що я закутувала. Ось різні. О, такий візерунок. Звичайне у лушпині воно однакове. Так. І
мраморні яйця, оце, що я папірці і лушпиня дрібненько порізала. І ось получаються такі мраморні яєчка. Ось, гляньте близенько, яке воно таке. І в зеленому чаї, бачите, такого кольору теж може мати місце. Так що фарбуйте. Це, звичайно, не писанки, але такий варіант фарбування теж має місце.